Генетичний код України. З кожним роком українські традиції все більше відроджуються. Теперішній час можна спостерігати різноманіття вишитого вбрання, яке може відрізнятися від національного одягу в давні часи, зазначає експертка Анна. Дуже важливо також старі фотографії. Тобто фотографії весільні чи з якихось свят, ми там бачимо, вони, як правило, є дуже такі нечіткі, розмиті, чорнобілі ті фотографії, але тепер сорочки можна вгадати. Крім того, дають дуже багато інформації ці фотографії в тому плані, що ми бачимо не тільки сорочку, ми бачимо, як воно в певний період, цілий стрій, який носився. Тобто, які були спідниці, які були фартухи, які були горсики, які вінки, наприклад, якщо це весільні. До Дубовецької територіальної громади приїхали поважні гості зі Львова та Івано-Франківська. Головна мета – з'ясувати, чи є у селах громади своя автентична вишиванка, яка вирізняється з-поміж інших. Експертка зізнається, цікавлять вишиті сорочки якомога давнішого періоду, бо вони не зіпсовані радянськими часами. Для цього треба зібрати якомога більшу кількість, щоб на підставі неї можна було вже оце узагальнення зробити. Звичайно, також хотілося б визначити для себе, власне, що було притаманно, наприклад, там, в 30-х роках, 20-х, 30-х роках, що було там 50-х, 60-х і 70-х. Тобто там мода змінювалася, матеріали змінювалися і є велика різниця. Звичайно, ми би хотіли щось таке, що подавніше, бо воно більш таке нам притаманне, не зіпсути ще радянською владою. Але оцей період, який відбув 60-70 роки, це також є частина нашої історії, і також це є вишивка, і також її треба зберігати. Просто треба розуміти, що тоді було таке, потім було інакше, але треба знайти це таке і інакше. На одне з місцевих обійсть селяни знайшли свої найстаріші вишиванки на оглядини. Експертка Анна ретельно розглядала їх та розповідала характеристики. Першою аналізувала дитячу камізельку. Видно, що навик дуже такий відпрацьований. Колористично дуже гарно. І по техніках, дивіться, двобічна гладь, стебловий шов пішов. І, в принципі, петельного не бачу. Тобто, фактично, дві техніки, але наскільки майстерна робота. Свого рушника з оригінальним візерунком принесла й пані Марія. Каже, з ним в неї лише теплі та приємні спогади, адже брала в ньому шлюб. Так, це мій шлюбний рушник. 55-му. Ну, 58 років ми прожили з чоловіком 58 років, але цього року він вже помер. Дослідивши усі взірці, експерти визначать, які візерунки притаманні лише цій громаді. Якщо казати, як майстриня сама себе прикрашає, так і можна сказати, зупинка – це така локація, де люди зустрічаються, кудись їдуть, перетинаються там якось. І ця локація, наприклад, у одного села вона своя, у іншого – інша. Так? Ну, і так само тут. Ми хотіли, саме ця ідея виникла з того, щоб перенести якийсь такий культурний код на зупинку. За результатами досліджень майстри розмальовують старі радянські автобусні зупинки в українському стилі. Олена Данилюк, Ліліана Іванійчук, Андрій Левків. Новини телерадіокомпанія РАІ.